В Рогатині презентували книгу «Старожитності Рогатинщини». Її авторами є археологи, історики, архітектори, літературознавці, мистецтвознавці та краєзнавці. Ярослав Польовий є упорядником книги. Краєзнавець каже, що завдяки львівському земляцтву братів-рогатинців Рогатинщина має унікальні книги історії краю. Сьогодні знаковий день, бо наша Рогатинщина поповнилася на одне фундаментальне видання «Старожитності Рогатинщини». Привітав гостей та подякував за роботу міський голова Рогатина Володимир Гусак. Буде роздані ті книжки всі бібліотеки, бо тому що видавництво докінчує додруковувати в зв'язку з тим, що немає ще до кінця профінансовано сторінок. Я думаю, що кожна школа, кожна бібліотека отримає цінні подарунки, які дадуть результатом того, що ми вивчимо про Рогатин і Рогатинщину, про те все, що було надбано людьми. Громадами. Книга «Старожитності Рогатинщини» присвячена 600-літтю надання Магдебурзького права Рогатину. Галина Богун для телеканалу «Раї».